І я не Порошенко, я не обіцяв, що після того, як мене оберуть міським головою, я продам бізнес. Моя родина продовжує жити з нього. І завдячи тому, що росте в Панському ставі, ми дуже успішно вирішуємо деякі проблеми для міста. Багато проблем вирішуємо для міста. Так що кого їх цікавить, можу сказати, я взяти став в оренду, в суборенду. Тим більше попробуйте цього хліба тоді, коли 3 роки нема вже води. Багато чого не було. На даний момент трактор зроблений, успішно працює на смітнику. Для того він в першу чергу ремонтувався. Можна далі. Ви бачите ці 2 техніки. Коли я прийшов на посаду, техніки ніякої, можна сказати, не було, щоб було все на дротах і на цвяхах. На даний момент ці 2 техніки будете бачити. Це 2 техніки, які я надаю безкоштовно в оренду вже рік місту Заставна. Ну, насчет прибирання, я вважаю, що судити вам. Я лише хочу подякувати тим жінкам, що це роблять. Стараються. Ми знайшли порозуміння, я їм щиро дякую. І звертаюсь до вас, шануйте чужий труд. На даний момент, ви бачите, стараємося оновлювати пішохідні переходи. В цьому році ми оновлювали 2 рази. Хотіли зробити дорожню розмітку. Ну, у нас не вийшло по часу, а на зиму вже, знаєте, щось не захотілося. Якщо Бог поможе, навесні зробимо ямкові роботи і попробуємо зробити розмітку по центрі вулиць міста. Давайте я вам скажу так, постараємося. Відремонтована зупинка, це напроти 2-ї школи. От, коли ми прийшли, от, у нас по місті були от такі проблеми з люками. Звертались ми і на телекоми, і це, ну, знаєте, там дозвонитись через Київ, напевно, до Порошенка легше дозвонитись, чим туди. То на даний момент ця проблема закрита. Каштани, дерева. Хочу вам сказати, що крик піднявся, був страшний. Я би сказав, навіть не крик, а смрід. Радиш, порубав, мамо, Віталій, мамо, в нас нема каштанів. Позвоніть мамі, що каштани є і будуть. Заспокойте маму. Так само в парку писали. Рубає тріски, летять, дерева падають. Рубали і ще в цьому році маємо дозвіл на дуже багато треба зрубати дерев. Бо я вважаю, що у парку акація, горіх, це не те дерево, яке має рости у парку. Не те дерево. У парку має зарости зовсім друге дерево. А ті тополі, 10-річні, які тепер під наклоном, то я думаю, що страшно би діти попід ними ходили. Їх треба всіх спилювати, але постепенно за 1 рік ми це не хотіли робити. Заготовлено 120 кубів піску з солею, 10 тонн солі. По місті вже, ви бачите, ящики з піском сидять. На жаль, в тому році, якщо мені пам'ять не зміняє, 6 чи 7 ящиків було вкрадено, 3 розбито. Придавайте цьому значення. Бачите, дзвоніть в будь-який час дня і ночі. Будемо пресікати це. Прошу далі. Відремонтована центральна площа. Правда, не так хотілося би, щоб вона який мала вигляд, але я думаю, що у нас це все впереді. Ви бачите, що відновлені лавочки, відновлені клумби. Ну, у нас є такий задум, може ми в цьому році об'явимо конкурс на такий проєкт, щоб ми цю площу реконструювали і привели якось її в інакший вигляд. Бо то, що площа велика, центр міста, хотілося б якось задіяти якесь дитяче щось, і щоб там могла дитина і Морозова якесь з'їсти, і з батьками прийти. Ну, я думаю, що, як вам сказати, воно
ніби для ока, то центр міста, але як для роботи, я вважаю, що воно не першочергове, ми будемо бачити, може в цьому році або в цьому році заплануємо, проведемо конкурс на другий рік, закладемо гроші, ну, побачимо. Освітлення. Це ви бачите парк. Так само гвалт пішов, що Радиш зрубав слупки. Все, кіна не буде. Ви бачите, як було. Це слупок був для того, щоб його освітлювали, що є слупок. Як стало? Можете самі оцінити. А крики були страшні. Заспокоюю, хто кричав. Світло буде і є. Це ви бачите, що на центральній площі і біля Палацу Щастя так само було зроблено, бо там, можна сказати, 80% не горіло. Не то, що лампочок не було, там просто були дроти перепутані, бо підключали атракціони, все, ніхто то не закривав, ніхто тим не цікавився. Ну, зробили. Це ви бачите по місті. Завдяки депутатам. Ми в цьому році виділили і гроші, і депутати, дуже багато депутатів спрацювали за свої кошти, за кошти вулиць. Я не знаю, вони і збирали, але більша частина, що самі депутати зато нанімали людей в місті. Ви бачите, що провелась, на мою думку, велика робота по заміні, по встановленню світильників і по заміні великих енергоємких ламп, замінено на економки. Люди добрі, я до вас звертаюся і прошу, не міняйте назад на великі, на трьохсотки. Так, може воно не так ярко світить, але повірте мені, у нас так йде переліміт. Якщо ми поміняємо на всі економки, у нас буде все місто освітлюватись і ми будемо вкладатись у ліміти. Я вас дуже прошу. Ну і, розумієте, є, ну не знаю, може ви підскажете, шукаємо електрика. У нас з електриком біда. То нанімаємо і з хлопців з РЕСу, і все остальне. Ну я думаю, якщо ми ще цього року попрацюємо, то ми це питання закриємо повністю по освітлюванню. Як якісь зауваження, пропозиції, дзвоніть своїм депутатам, мені дзвоніть. Постараємося, щоб це питання раз і навсегда закрити. Так само було відремонтовано. Бачите, скільки здоймили старих плафонів. На жаль, ще по місті такі є. Але я думаю, що в перспективі ми про таке забудемо, як за страшний сон. Заставницьке сміттєзвалище. Я вам хочу сказати, що це, я не знаю, як ви, але це дуже велика проблема в місті, не тільки нашому, у кожному. Ви бачите тепер по Львову і по всіх остальних містах. То я коли прийшов, розумієте, я і до того їхав на смітник, але щось перед тим з виборами, то я не був, коли я приїхав на той смітник, мені стало страшно. Там не було зовсім куди заїхати. Ну, порадивши з депутатами, знайшовши з ними порозуміння, ми виділили кошти і 8 гектарів, які знаходились на земельних паях людських, ми звільнили. Ми звільнили від сміття. Ми зробили там, можна сказати, прибирання. Прокопали 2 траншеї, де вже не можеш заїхати в другий бік. На даний момент там є. Ми прийняли положення, затвердили тарифи 15 гривень за метр кубічний сміття. На даний момент там є людина, касир, охоронець, як можна назвати, він то показує. Я вважаю, що на даний момент ми з тою проблемою справилися. І теж так само у вас прошу, можна сказати, що благаю. Не висипайте сміття будь-де. Візіть туди, це не є великі кошти. Ви знаєте, що у всіх містах це не є великі гроші. Як такі не маєте, пусть я вас безкоштовно. На саме головне не сипте по поставах і по підставами, і по підгородами. Бо того, що ви і туди вже ходите, і ваші діти. Ви можете побачити, яка тепер проблема є напроти нового, напроти нового кладовища, чуть далі не доїжджає Желізного переїзду. Підіть, подивіться, що там робиться. Там всі хрести, всі
надгробки, все туди возять. І я думаю, що ніхто ні з Васлоївців, ні з Кучерова, ні з Кіспаня не привіз. Це все привозимо ми. Давайте жити дружно, як той казав. І гарно. Давайте до себе, бачите, на смітнику ми от встановили, там є обігрів, буржуйка, це трактор наш працює. Дорога була відремонтована, защебенована. Хрещатик агро там поміг на 34 тисячі гривень, дав підсипного матеріалу, якщо ви знаєте, такий жовтий гравір. Самі більші ями ми були за два рази вони там ми зробили, провели грейдерування, потім провели після дощів, бо було сухо, ми не могли. Після дощів ми зробили грейдерування нормально, закупивши вагон крупного щебеню, ми прощебенували. На даний момент дорога, як на мене, в досить нормальному стані на смітник. Залишився один участок, але ми його підсипемо. Це біля Васі чи Піля, біля ставу. Там є невеличка проблема, але я думаю, ми, у нас є битий шифер, ми то, того, тої проблеми не буде. Це ви бачите у парку. Посаджено, скільки ви бачите, є і туї, і трояндами. 5 штук сахарів посадив, ну одна щось не дуже. Ну і теж, от, вже коли то йду, от, по пару крачків вже поламали. Не хотілося б, щоб так відбувалося. Я думаю, що ми в парку ще багато чого заплануємо зробити, бо є там у нас спонсори, які хотіли би прийняти участь у зеленені. Будемо над цим працювати. Ви бачите на слайді, я думаю, що ви всі звернули увагу, що по місті було поміняно, встановлено нових 64 знаки. І ще плануємо вже 60 ще замовлено, щоб закрити цю проблему в місті. Я думаю, що це для всіх зручно і понятно. Дальше. Парк, лавочки, смітники. Я думаю, що ви це бачили. Питають, що це ззаду за лавочок сітки. Там я хочу, щоб росли, як кажуть, в'ющіся квіти, рози, квіти. Я думаю, що в цім році ви побачите це. Ви знаєте, що був, не пам'ятаю вже в якому місяці, якого числа, був Боровій. Поламало багато дерев у парку, поламало на літній танцювальному майданчику сцену, чи як то можна правильно естраду назвати. На даний момент ми прибрали все. Добре, що не наробило ніякої біди, що не повідкривало ніде будівлі і що не пострадали люди. Оновлено в'їзні знаки з кожної сторони застави. І я думаю, що у планах у нас на цей рік депутати, я думаю, що віднесуться з розумінням, щоб ми поміняли, я вважаю, знак цей, що є наверху біля рему, як заїжджати, бо він зржавів вже повністю. І цей біля Чагоради, біля заправки, я вважаю, що там варто би було покласти хоча б герб міста такий і щось придумати. Ну, я думаю, що ми над цим попрацюємо. Оновлено, реконструйовано, не знаю, як це назвати, пам'ятники на території міста, в парку, як на кладовиці солдату, Шевченка. Залишилось, ну я думаю, що ми ще його приведемо в Божеський вид. Це парк Василя Турецького парк, там є такий пам'ятник, він вже від мурави позеленів, ну я думаю, що ми почистимо його, буде зроблено. Це ви бачите, один круглий. Це водонасосна станція, бо ви всі розумієте і могли бачити в цьому році, яка була проблема з водою. Тому були виділені кошти. Наверху встановлений насос принудительний, який буде закачувати з Юрківецької траси воду. А внизу це інша будівля. То це підсилююча станція, яка постепенно має додавати тиску в систему водопостачання міста, щоб всюди був рівномірний тиск. Ми ще на щось цього поговоримо. Надано допомогу матеріальну.
96 чоловік на 120 тисяч гривень. Сюди входять і атошники, і людям, яким треба було на операції, і мало забезпечено. Ви можете бачити, є інформація. І виконком, і депутати до цього відносяться з розумінням, за що їм дякую. Як я вже казав, зареєстровано право власності на об'єкти. Це міська рада, бо тому що були запросили воєнкомат, а куди мала йти міська рада, ніхто не сказав. Того, що це було, знаєте, у повітрі питання. І за 15 років, на жаль, ніхто не захотів чи не подумав зробити порядок всім у будівлі знаходитись. І нічого тому не мішало, лише просто зареєструвати і зробити свідоцтво на право власності, не доходили руки. Ми зробили. Школа вже має документи, міська рада тут і тепер має документи. І в нас є домовленість, що воєнкомат переходив в художню школу. Ну там трохи є підводні камені, але я думаю, що ми їх подолаємо. Зроблено та затверджено детальний план території індивідуального житлового будівництва, мікрорайон Сонячний, це аеродром. Хочу вам сказати, що виділялась земля і участки. Коли я прийшов, на той момент було роздано 160 участків. Треба було надати біля 40 участків учасникам АТО. Там 37, 38, щось таке, я не пам'ятаю. І коли ми стикнулися, що видавати, да, рішення все було АТОшникам виділити 2 гектари, не було що. 7 участків залишилося. Все остальне пішло сестрам, братям. І я не знаю, чому так вийшло. Це питання, може, ще будемо обговорювати. Що у нас люди Товтри, Верінчанка, Кадовівці, Кіцмань отримали участки. А коли дійшлося, знаєте, до цього, то учасникам АТО не було. То навіть не говоривши цього учасникам АТО, ми 2 рази переробляли план. Але ми зробили і людям надали. Недавно вже всі витягнули номерочки. Пронумеровано, люди знають, учасники АТО. Залишилось 2 людей, які були відсутні по поважним причинам. Участки роздані. Но питань у мене дуже багато. Чому так? І чому, коли роздавали в першій хвилі, в другій хвилі, першу хвилю роздали, чому людям не підшукали городи? А тепер все зараз, приходить всі квопт городи. Я розумію, що це, бо все зараз. А людям по першій хвилі можна було знайти, і постепенно цей проблем рами би не було. І раджу вам, якщо до вас приходять і кажуть звільнити город, то й покажуть, кому той участок приналежить. Якщо чужим, не звільняйте. Раджу вам. Не звільняйте. Так, свої люди заставнівські, розумієте, можна було все зробити. І піти в суд, все одно, але все рівно пострадали би кінечні, той, що отримав той участок. Бо ми всі знаємо, як отримали участки. І за яку ціну. Далі. Надано дозволи жителям. Є у нас такі громадські, депутати, люди просто небайдужі, які хочуть встановити дитячі площадки. Депутати до цього ставляться з розумінням, не заперечують. Правда, є, виникають спірні питання, але намагаємося їх вирішити, якщо люди хочуть. Честь їм і хвала, і велика подяка. Ви знаєте всі, що на даний момент вулиця Спортивна, Кісменця, Ковганова проводиться. Тягнеться каналізаційний колектор. В першу чергу, хочу вас усіх, жителів тих вулиців, попросити вибачення за тимчасові незручності. І поставитись до того з розумінням. Це не робить рада ж для себе, чи депутати для себе, чи хтось інший. Це все робиться для громади. Я розумію, що десь болото, десь не можна виїхати з перед хати. Але потерпіть це ще трохи.
і зробіть зразу врізки, бо потім вам не треба було ще раз і ще раз і ще раз брати дозволи на перекопку. Бо якщо ви думаєте, що кожен буде копати, врізуватися, як сам хоче, цього не буде. Ми вже наробили з водою, що 56% ми води втрачаємо. Так що будьте зроблені. Зробіть тепер, коли купуйте желізо, поки воно гаряче. Це ви бачите труби, все йде пластиком, які десь якісь зауваження, дзвоніть, кажіть, не встидайтеся. Це ви все бачите, де ведуться роботи. Наша участь тут міської ради 400 тисяч гривень. Це ви бачите вже стадіон. На стадіоні можна сказати, що майже змонтована поливна система, завезений пісок. Якщо дасть Бог погодні умови, тільки або щоб чуть примерзло, або підсохло, завезеться чорнозьом і як найкоротший час поле буде закінчено, навесні тільки посіємо траву. У нас привезені там труби на криницю, тепер ще мають привезти труби на ємкость таку для того, щоб воду зберігати. Ну, тут ви бачите вже руку майстра інакшого. Сурбут. На даний момент я це питання, розумієте, піднімаю і всюди піднімаю, але щось воно не піднімається. На цю будівлю було виділено 170 тисяч гривень у 2012 році. У 2014 році ми провели будівельну інспекцію, таку з депутатів числа залучили спеціалістів, де було встановлено, це ми говорили. Ну, уже в цьому році сказала будівельна інспекція. Від назначений інспектор був, від органів, щенівців, де встановив, що 170 тисяч 110 було украдено. Це є зафіксовано на бумазі. Тепер давайте посчитаємо. 110 немає, 40 тисяч штрафу, 16 тисяч заплатили за інституту, за те, що інститут дав заключення, що ця будівля в аварійно-небезпечному стані. 16 тисяч міська рада тепер заплатила інспектору, бо без цього ми не могли доказати, що ці тут було украдено. І ще інститут зробив проект, де вказав і намалював, показав, що треба для того зробити, аби ця будівля була надалі придатна до експлуатації. У 2012 році це коштувало 800 тисяч гривень. На даний момент це поверх 2 мільйони гривень. Коштує цей третій поверх це? Це квартира на Хрещатику. Я вважаю, що не коштує. І частина покрівлі була не покрита. Тепер, коли ми туди охоронців перевели, то ми докрили. Бо то, що все тікло всередину. Ти вже не вважаючи то, що тут цеглу написано в кошторисі, що по 2600 купляли, хоча в мене є довідка з кирпічних заводів, що на той момент 800 коштувало це. Ну це вже питання третє. Це ви бачите, на даний момент теж закуплена огорожа така, як біля другої школи. На даний момент я є, вона думає, що скоро буде встановлена. Так само за спонсорські кошти, які надав народний депутат Бурбак, є трава привезена для посіву на полі. Заборонили продаж алкоголю після 24-ї години. Ну, заборонили, так сказати, це може й голосно скажемо. Ну, по крайній мірі, ми це зробили, і люди про це знають, і все залежить від вас. Якщо ми будемо активними, небайдужими, то ніхто після 24-ї години продавати не буде. Алкоголь, я маю віду. Просив би вас придати цьому значення. Створено сайт міської ради, офіційний, зареєстрований, а не десь у шухляді під полочку. Прошу далі.
затверджено тариф. Ви знаєте, це таке у нас болюче, особливо для мене питання. Є у нас така фірма, яку я називаю «Надпредсуртеплосервіс». То коли я прийшов, я не знаю, чому так. Знаєте, всі районна рада, адміністрація, чому так до цього віднеслись, був і виконком, і всі. Тарифи були 3600. По Україні у мене є виписка на той момент середня по Україні 1200. На даний момент 2 ми зробили. Хоча я піднімав питання, що котельня мала би відійти назад до міської ради. Ну, куми, брати, свати пролобіювали це питання. Ну, я не хотів далі нагнітати, нехай буде так. Я думаю, що з часом міська рада перейде на опалення таке, яке не залежить ні від кого. Є в нас вже пропозиція. І найплатять їм, кому це вигідно. Можна далі. Розчищене русло річки Совиці. Ви знаєте, що роки там вже була біда. І так само звертаюсь до вас. Люди, день добрі, ніхто крім вас не захаращує ту річку. Особливо ті, хто живуть рядом, кого городи прилягають до тієї річки. Гарбузиня, фасолиня, курузянку, прошу, не викидайте. Самі робимо для себе проблеми. Перемістили художню школу. Дуже велике питання піднімали, зрозумійте, рік. Правильно, неправильно, бо є і сторонники, і несторонники того. Але я сторонник того, що рано чи пізно такі школи будуть, і школи, і ну, такого напрямку. Я вважаю, що будинок культури – це правильна будівля, де мали би такі заклади бути. І нічого тут нема, просто йде ущільнення. Ви знаєте, що нам надійшла допомога. Є така громадська організація. Я дуже хотів би щиро подякувати Бурдейну Юрію Івановичу. Є, ви знаєте, що така жителька нашого міста, най Бог дасть їй здоров'я, Люся Клемес, її чоловік Йозеф. Тим хочу сказати, що це завдяки їм, ну і ще декільком людей за кордону з Німеччини нам прийшла допомога. Хочу вам сказати, що не знаю, багато чи мало, але я вважаю, що багато. Надали пожежну машину, надали вишку. На жаль, ще воно так, знаєте, не виходить, бо в нашій державі, якщо мотор немає, мотор не є Євро-5, то поставити на учет неможливо. Але ми пішли другим шляхом. Я думаю, що днями машина вишка, бо пожежна вже в боксі, а вишка буде працювати на території міста. Так само було багато медичного обладнання. Оце вивішка, ви бачите, самохідна. Я думаю, що ми кабіну перекрашимо в біло-червоний колір, і вона буде так, як при МЧС, але буде працювати в міській раді. Коври, плитка, медичне обладнання, іграшки будемо роздавати тепер до Святого Миколая, Новий рік, футбольні форми, м'ячі. Може, щось, каміни були надані. Оце ви бачите два контейнери. Один контейнер-бокс туалети, один контейнер-бокс душові. З умивальниками, з пісюарами, з кранами, з зеркалами, повністю все. Ставиш, під'єднуєш електроенергію, воду і каналізацію, вони працюють. Вони будуть встановлені на стадіоні. Це ви бачите вже коври розстелені по наших садіках. Це футбольні форми. Частина з них повністю нових, частина в хорошому стані. Ви знаєте, що на площі була посаджена ялинка. Ініціатором був особисто я. Ну, не знаю, за руку нікого не ймив, але в певний період часу, за тиждень, ялинка всохла. Не готовий сказати щось. У мене є догадки, але
я їх оголошувати не буду. На даний момент велись переговори. Я вважаю, що переговори завершились успішно. Хрещатик Агро є у нас така, ви знаєте, таке підприємство, яке обробляє землі, заплатить нам кошти. Кошти немалі. І ми вже домовились, забронювали. Депутати теж пішли на зустріч. Я думаю, що буде ялинка з ілюмінацією придбана. І я думаю, що буде набагато краще, ніж у Кіцмані. Покажу, що подивіться, яка в Кіцмані ялинка. А ми зробимо, ви казали, тепер ходіть, подивіться, яка в заставі. Оце я вам хочу показати теж рука другого майстра Цурбут. Це напротив другої школи. Там мала бути плитка, вже тепер арматура повилізала, вже три рази прорубували, бо того, що вилазила, би ще якась дитина не напоролась. Ну, я думаю, що ми весною заасфальтуємо. У мене є питання, чому там мала бути плитка, ну, получився бетон. Нехай так і буде. От бачите, це у першому садику теж були зроблені попередниками. Знаєте, що скажу, бо болить. Недавно було зроблено, а вже все позривало. От фронтони, якщо ви бачите, пластик повидривало. І водосточні труби поставлені, по-перше, пластикові труби, по-друге, гаки поставлені, що мені пам'ять не зміняє, не менше, як через 3 метри. І снігозатримувачі не поставили. Всі труби повигинали, всі водосточні ринвиці. Ну, я вважаю, що так не робиться. Це я вам хочу сказати, що це ще до стадіону, бо на стадіон ще 80 тисяч було на вікна, двері покладено. Потім ІКРУ, СБУ, і хто там, не пам'ятаю, хто провіряли, то сказали, що пішло в садіку на перший садик на забор. То я вам хочу сказати, що частина від парку, цей паркан навіть без капелюхів. У мене теж є багато запитань до цього. Ну, це вулиця Зелена, бо то, що дуже наболівше питання, знаєте, люди хочуть потягнути воду. І пішли ми на зустріч, но, розумієте, поклали колодязь, треба відвести воду, яка там є, і підшкірні, і стічні води. Ніхто не хоче, розумієте, взяти лопату у руки і зробити. Дзвонять, да, починають погрожувати. Ви знаєте, ким я працювала в свій час. Мені не важливо, ким ви працювали. Хочу в Генеральній прокуратурі. Для себе зробіть комфорт, люди добрі. І хочу вам сказати, що є програма, і мене з Петром Миколаївичем називали в Чернівці, що треба виносити всі лічильники води, забору води у місці врізки. Хочемо ми цього чи не хочемо. Бо у нас 59% йде втрата. 100 кубів купили, 59 кубів пропало. Догадайтесь з першого разу. Давайте далі. Можете побачити, я би хотів до вас звернутися так само з таким питанням. Я не кажу, щоб вода не тікла з ринви на дорогу. Но не робіть на такій висоті. Пустіть внизу, щоб воно там біля дороги, наприклад. Дивіться, з такої висоти, можете я вам сказати, де це є, всі проїжджайте. Це біля магазину «Рибачок». Подивіться на ту яму. Це що з одної ринви робиться? Зведіть ці труби вниз, але воно з такої висоти не вибиває дорогу. І не робіть, що воно має текти аж на дорогу, хоча б на тротуар. І дуже до вас звертаюся, заберіть будівельні матеріали з дороги. По три рази вже паркани згнили, а шутер ще під парканом. Ну, я розумію, що є той час, що будується, але місяць-два, ну далі заберіть, іде зима, заберіть люди добрі. Собаки. Тож, знаєте, це велика-велика проблема заставлена. Те, що і на сайтах пишуть, і Вася Джус фотографірує. То я хочу сказати, що в нього двоє зірвалися від голоду, його теж двоє бігають по місті. То він своє фотографірує.
наблюдав, знаєте, таке приїжджає маршрутка або машина, виходять перший раз, вибігають два пси, три коти, потім люди виходять. Я вам кажу це чесно. А потім біжуть ще за машину, правда. То я вам хочу сказати, знаєте, бо жартую надо мною, ну, я по інтернеті не общаюся, я говорю так. Ми стараємося, ми віддаємо їх у добрі руки, шукаємо їх господаря. Самого в мене теж і на роботі, і вдома, і всюди є собаки. І прив'язані, і в вольєрі, і все остальне. Хочу сказати всім, бо задають багато питань по цьому питанню. У мене така позиція, що коли в нашій державі не буде дитячих будинків, будинків престарілих і будинків інвалідів, я за свої кошти власні збудую заставні питомник для собак, коли держава закриє ці питання. А далі вважайте, як це. Завозять і до застав, заставню кіцмань теж завозять. Скажу вам чого, бо боявся, бо пес починає упізнавати у місті. Того й везуть на чужі села. Вимушено планується прийняття нових тарифів на воду. Хочу вас полегко до цього підготувати. Скажу вам чому. Бо то, що ви знаєте, що ми отримуємо воду за чернівецькими тарифами. І ви всі знаєте, що зросла електроенергія. Я не говорю про ту зарплату, яка зросла, має зрости на 3200, зарплата мінімальна до цього теж зросла. То у нас є один вихід, що на даний момент підняти воду, але якщо ми зробимо за рік, за два закриємо питання нелегального відбору, протікання, крадіжки і все остальне, то я думаю, що вода у нас або зафіксується на сталій ціні, або, можливо, піде вниз. Ви всі бачили в цьому році, яка була проблема. Я вважаю, що вода може бути дорогою, але вона повинна бути. Вірю з вами згідно. Так, в минулому році було 18 гривень. Міська рада планується, не знаю, як відреагують депутати на це, бо на виконкомі обговорювалось, щоб міська рада виділила кошти на те, щоб перенести на місце урізки. За кошти міської ради. Якщо депутати підтримують цю пропозицію, почнемо займатися цим питанням. На даний момент, може, щось і забули. Забули, вам скажу ще по пам'яті. Знаєте, я в своєму житті так привик, ніколи не думав, але забув я свою посаду, напевно. Я привик так, що зробив і пішов далі щось друге робити. Не пам'ятаю, що робив. А тут треба пам'ятати і звітувати. Хочу вам сказати, що ми замінили ще частину труби водогінної. Це біля Палацу культури і до старої міліції, ви знаєте. І ще у нас деяких таких пару участків є. Обов'язково це треба робити. На даний момент я би хотів дати слово, щоб прозвітував голова фракції у нас. Я вважав, що всі би мали голови фракції, але їхнє право, нічого перечити не буду. То якщо ваша ласка, надамо йому пару хвилин, він відчитається. І ми вже тоді продовжимо нашу зустріч, запитання, є наболівше, поговоримо, яким чином будемо рухатись далі. Шановні виборці, хотілося б вам дуже гарно подякувати, що ви виявили довір'я партії українських патріотів і проголосували за
депутатів цієї партії, нас є 5 у Заставнівській міській раді. І постараємося ваше довір'я виправдати. Вибори до міської ради 7-го скликання відбувалися за пропорційною виборчою системою з відкритими списками, однак фактично значення головне мало те, скільки голосів набрала партія, а не скільки голосів набрав кожен виборець. Тому здебільшого це мало визначальне значення. Тому ми вирішили, порадившись, прозвітувати про свою роботу колективно. Від імені, я особисто, як керівник фракції цієї партії, від імені 5 депутатів. А саме, Леваніна Інна Ігорівна, виборчий округ номер 15, вулиці Мельникова, Пушкіна, Кармелюка, Яганич Дмитро Васильович, виборчий округ 25, вулиці Орлика, Огієнка, Гакмана, Дорошенка, Садова, провулок Сарани, Ткача Лиса Миколаївна, виборчий округ номер 22, вулиця Українська, Буковинська, Лесі Українки, провулок Буковинський, Скорилюк Марина Ярославівна, вулиці Корилькова, Хотинського повстання, Ужгородська, Ярошинської. І Вікирюк Жанна Васильівна, виборчий округ номер 18, вулиці Бажанського, транспортна, провулок Бажанського. Що ми конкретно зробили? Насамперед, хочу в першу чергу наголосити, що жоден з наших депутатів не використав свої депутатські повноваження для отримання будь-яких особистих вибор. Головним своїм завданням вважаємо активну участь в роботі сесій, прийняття виважених рішень, щоб вони були справедливими і, відповідно, щоб кошти використовувалися раціонально. З принципових питань своє голосування ми узгоджуємо, але даємо можливість кожному депутату голосувати, як він вважає за потрібне. Всі депутати від партії «Укроп» обстежили свої виборчі дільниці на предмет освітлення вулиць, їх грейдерування та гравіювання. Ми ці всі дані давали у міську раду. На основі наших даних значно покращилося освітлення вулиць, проведено їх грейдерування та часткове гравіювання, ямковий ремонт, там не було асфальту. Всі ми взяли участь у письмовому повідомленні громадян міста про сплату земельного податку, тим самим посприявши наповненню міської скарбниці і заодно ознайомили житлово-побутовими умовами наших виборців. Одним із напрямків нашої роботи було стеження житлово-побутових умов окремих громадян міста з метою надання їм матеріальної допомоги. Нами було здійснено більше 15 таких обстежень. Окрім того, на виборчому окрузі депутата Леваніної Інни Єгоровини проведено нову лінію освітлення. На виборчому окрузі Ткача Лесі Миколаївни розпочато будівництво дитячого майданчика та каплички. Проте є ще й ряд проблем, над якими нам необхідно працювати. Необхідно приділяти більше уваги вулицям, які є вузькими і складним рельєфом. Куди, в принципі, не могли заїхати ті багатотонні вантажівки, які розвозили гравій. Це такі вулиці, як частина Садової, провулок Сарани, це на моєму виборчому окрузі. На вулиці Українській виборчий округ Ткача Лесі Миколаївни планується підключити частину будинків до центрального водопостачання та каналізації. У планах облаштування водовідведення по вулиці Мельникова, Пушкіна, тому що там проблема з стічними водами, мається на увазі дощовими. Це округ Леваніної Інни Ігорівни. Шановні виборці, всі депутати, що обрані від нашої партії, українських патріотів, сьогодні присутні в цьому залі за винятком одного депутата, бо в неї поважна причина. Тому, якщо у вас є якісь персональні питання, ми готові на них відповісти. Є запитання? Я вам дякую за увагу. Прошу. Будь ласка. Доброго дня, жителі міста. Я
депутат від фракції «Свобода» і мій виборчий учасник 24. Тобто, хто не в курсі, це вулиці Надрічна, Зелена, Амурська. Нищо ти! Буде ближче, можна і ближче. І на даний момент виникло у мене, тут Петро Васильович виступав, практично наші депутати теж цими питаннями займаються, але у мене виникло одне спірне питання, болюче на даний момент. Це по вулиці Зеленій, де підводилась вода. Зустрічався я із жителями, які підводили воду, і зустрічався з Петром Миколаївичем. Но перед тим, як Петро Миколаївич пояснить, чому не включають воду людям, я думаю, що в мене буде прохання до міського голови виділити хоч невеликі кошти, щоб покрити ту дорогу якимось куляком чи вапняком, чи люди, з якими я зустрічався, згідні прокопати фоску біля себе, бо там цікаво. 4 місяці вже згідні. Василь Оскович, я зустрічався. Обіцяю вам, що буде засилено. Будь ласка, поділяюся. А я думаю, що Петро Миколаївич пояснить людям, по якій причині їм не включають воду. Тому що до мене звертаються, чому. Обов'язково. Ну, більше в мене таких питань немає. Якщо ще є запитання, будь ласка, давайте. Я думаю, вам Петро Миколаївич пояснить. Шановні жителі міста Заставна, знаєте ви, більша частина ваших жителів під'єднана до центрального водопостачання. Не всі, правда, під'єднані до каналізації, але більшість, я думаю, в місті під'єднані. Ситуація з втратами води – це саме катастрофічна в Заставні. Чого? Згідно правил людини, коли люди проводили воду, вони мали врізатися на місці влізки. А кажуть, лічильники поклали під хату, у хаті. І коли от з дороги до хати там 50-100 метрів, вода тече, і каже, це не моє, це комбінат тече. Це його вода. Той час буде полеводу підключати. Я зараз далі подивлюсь, я вам скажу. Значить, для того, щоб провести воду, люди мали вигадати проєктну кошторисну документацію. Ми її не брали, чого, бо це додаткові 7 тисяч гривень. Люди робили лише по технічних умовах. І тоді, коли ми робили воду, коли було посуха, люди писали в заяві, що вони постараються виконувати воду тільки для кухні, використання і все. Без каналізації воду не можна давати. Тоді справи кримінальні були відкриті. Тому, на мою думку, міська рада, якщо депутати проголосують, прийняли правильне рішення, виділити кошти за рахунок громади міста, винести ці лічильники в люди опираються. І тоді нас на 30-40% втрати зразу знизить. Зразу втрат не було. І що буде видно? А ну так. Значить... Петро Миколаївич, поки на цьому слайді я вам задам запитання. Чому колодязь, де я робив різку, поклали в самій нижчій точці, де збирається пішкірна вода? Чому не видно це на нижчій рівні? Значить, тому вони так зробили, що... Коли вони... Ми не зробили, ми не робили, ми там нічого не робили. Що? Ми ніякі там нічого не робили. Значить, там півтора метра води, люк відкрили, і дитина йде впадати в воду. Я не знаю, чи. Шановні депутати, ми там нічого не робили. Ми дали технічні умови, ці абоненти мали своїми силами це зробити. Вони їх не зробили. І вони цю воду не прийняли в експлуатацію. Від дороги до хати там є 100-150 метрів. Ви слухайте, я вже скажу. Ви ж отримали всі технічні умови, там все розписано. І от від хати до їхньої хати, ну там 300, 100 метрів, 120 метрів.
І оказується, що якщо вода буде прорив, чи буде десь лічильник, це буде все, громада буде платити. Це не буде той абонент платити, це ви будете платити, бо в тарифи втрати входять в тариф. І за того, хто не бере прання, той, хто не бере воду, чи хто краде воду, громада за нього платить. Ви платите. Якщо після лічильника, то та ні, ви буде показувати, він заплатить і зразу. Ось дивіться, якщо до лічильника прорив, до лічильника, це громада, це комбінат і громада платить за нього. А якщо у нього лічильник стоїть на вулиці і до хати втекло в кубан, то він приміщиться. Це ми відповідаємо. Я говорю, у нас роками, у нас хата побила. От утось насюк на цій вулиці, місяць текла хата, не попила, мені отечайка, я викинув, це ваша вода, ще під хату. Хата мала заводити, а це його. Значить, шановні депутати, ні, не виконали. Значить, люди мають встановити загальні, кожна людина отримала технічні умови. У технічних умовах вказано, що вона мала зробити. Кожна, хто вона візьме технічні умови, почне, що написано. Значить, вони мають встановити окремо собі лічильник, один загальний в колодці, від колодця прокопати 30 метрів, зробити дренаж. Все. І вони мають отримати воду. Що тут не ясно? Тим більше, що вони були, я пояснюю. Якщо хоче прозвітувати, прошу. І будь ласка. Доброго дня, шановні дорогі заставнівчани, всі, хто присутні в цьому залі. Так як на початку звіту нашого міського голови пролунало моє прізвище, то хто мене не знає, хочу представитись. Депутат Заставнівської міської ради, керівник депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, Гольцова Олена Васильівна. Хочу... Так. Колишній секретар Заставнівської міської ради, яка достроково склала повноваження. Дякую. Хочу донести до
що такий позитивний, чудовий звіт Василя Йосиповича є можливий тільки завдяки плідної і відповідальної роботи всіх абсолютно депутатів Заставнівської міської ради. Так. Тому що наша міська рада є одна з найунікальніших на даний час в Україні. В Заставнівській міській раді обрано 85% депутатів, які до цього ніколи раніше не були депутатами. Це є молодий оновлений склад, які докладають усіх зусиль і стараються, беруть активну участь у роботі дійсно комісій. В нас проводяться всі комісії, в нас депутати активно працюють на округах. І тому, шановні, хочу повідомити вас і запросити, тому що в минулому номері «Голос Краю» розміщено опубліковане оголошення, хто буде мати бажання задати якісь питання на наступну неділю, тут же в районному палаці культури на 15-ту годину. Чекаємо усіх вас і просимо переказати друзям, знайомим, сусідам. Відбудуться звіти депутатів всіх нашої Заставнівської міської ради. Чую, такі задають питання, чому не сьогодні? Тому що не всім депутатам сьогодні ми спілкувалися, всі керівники депутатських фракцій, не всім депутатам на сьогодні вийшло, тому що частина депутатів відсутні, одні є на навчанні. Хто прозвітував сьогодні? Хто прозвітував сьогодні? Ті прозвітували сьогодні. А кого ви ще хочете послухати, запрошуємо вас на наступну неділю і будемо тісно спілкуватися, і ми вам відповімо на всі запитання. Щиро вам дякую. Дякую, Олена Васильівна. Я скажу вам чому. Бо команда штабу поступила з третього поверху адміністрації. Знаєте, бо ми сьогодні звітуємо для вас, а вони для своїх. Тому це так. І це, щоб ви знали, це от то, що в нас в міській відбувається раді завжди цей колод. Знаєте, ваші, наші. Бо я вважаю, і буду вважати, що священник церкві і міський голова має бути безпартійний для всієї громади. А ці партії нас доведуть до гроба, цю державу всю. Усі партії. Я до всіх партій відношусь нормально, крім комуністів і партії регіонів. Але в мене до всіх партій є так само і запитання. Ви скажіть, будь ласка, бо у нас, знаєте, йде мова, що політична дисципліна. Шановні депутати і голови фракцій, ваша політична дисципліна – це не Мельники Капіцькі, а ваша політична дисципліна – це от ваша дисципліна. І вони з вас будуть питати. Так, бо кожний депутат, на жаль, не знаю, на жаль, я вважаю, що не на жаль, але в нас так, знаєте, все переламано. Нас у цих виборах прийшло депутатів дуже багато державних службовців. Нормальні люди, усі. Розумієте, так повернули в нас у штабі, чи в генеральному штабі, що, розумієте, кожну людину викликають і лом'ять до коліна. Так, бо з міської ради як депутат – це посада громадська. Людина відробила роки. Їй треба принести зарплату, що їй з сільради та із ратуші. А їм привезивають туди до цугундера і кажуть, що ти або завтра не робиш, або ми тобі не дамо фінансування. І цих людей я розумію. І зовсім на них немає образи. Так може, щоб цих людей не ламали, лучше двох тих посунути, партійців тих. Розумієте, у нас кожний з партіями. Ви мені скажіть, будь ласка, коли Юлія Тимошенко робила ширку з регіоналами, вона питала вас як виборців? Ні. Мороз як робив з регіоналами, соціалісти, він когось запитав? Ні.
Тігіпко, партії були як сила народу чи як? Сильна Україна. Коли зрив, він когось запитав думки, чи хочуть люди чи ні. Кличко з Порошенком. А тепер, знаєте, кожні депутати рвуть сорочку на себе. Не кожні, декілька. Я розумію, це наша біда. Це наша велика біда, що від партійних списків мають пройти. Я думаю, що це ось часом не буде. Ви повинні вибирати ту людину, яку знаєте. Чи вона живе на тій вулиці, чи не живе. Ви маєте знати, що вона зробила, як у неї коло хати, як у неї на роботі і як у неї на голові. Тому я думаю, що ми зараз ще вернемося до цієї теми. Олена Васильівна, хочу вам сказати особисто, що я всім депутатам дякую. Можна сидіти послухати. Дякую, але хочу вам сказати, знаєте, так, на мій розсуд. Бо йде чутками живами, що це все депутати видають гроші, дозволяють. Ви погоджуєте. Хочу вам сказати, що ви погоджуєте, як депутати. І хочу вам сказати, що, знаєте, є така поговорка. За багато років перша влада, яка дбає за місто. І вирішення буде. Дякую за запитання. Дійсно кричуще питання. Хотів би і до вас звернутися. Люди добрі, не викидуйте сміття перед входом на кладовище. Я у свій час десь і їздив, і був. На жаль, це така, знаєте, якщо йде десь на кладовище, це неприємна процедура. Але я ніде такого не бачу. Ми вже прочистили, є внизу, є місця. Ми будемо вивозити, скидуйте туди внизу, де нема поховань. Але не кидайте перед цим. Звертаюсь до тих майстрів, кого наймають. Ті надгробки старі. Не викидуйте. Ну невже не зрозуміло, що лише заходить люба людина і це складається якесь враження зразу. Ми вивеземо тим все. Але скільки би ми не вивозилися, воно накидає. Не тільки на передход. Кидають один одному на могили. По межі могили. Люди добрі, цініть один одного, майте якусь, я не знаю, стримок, якусь повагу один до одного. Повагу до тих, хто там похований. Є де, внизу є. Ми вивеземо. Нікого за то голова не буде боліти. Ну просто неможливо. Попробуємо ще там посадити клумби, де тепер викидують сміття. Даяна Манна Васильівна такі великі колеса від комбайна, і ми попробуємо там зробити клумби. Але прошу вас, не скидуйте. І все питання вирішиться. Дякую, далі. Пане Василю, хотілося б, щоб саме ви відновили в місті заставне проведення вихідних днів, як робили ваші попередники 1970-х років. Змагання в місті велосипедів, мотоциклів, волейболістів, різного віку, на площі, виставки тощо. Я вам хочу сказати, що хотілося б, подумаємо над цим питанням. Є у нас, йдуть завжди на зустріч нам працівники культури, працівники спортивного залу і школи. Я думаю, що ми попросимо, щоб вони написали таку програму, а ми у свій час попросимо депутатів, щоб включили в програму розвитку міста. І я думаю, що ми заплануємо на цей рік декілька заходів. Тож головне, вас прошу і ваших дітей, щоб ви прийняли активну участь у цих мероприємствах. Пане Василю, ідуть чутки, що у перспективі ви будете головою райдержадміністрації. Дякую за довіру. Я вам хочу сказати, не буду, бо не хочу. Я хочу зробити порядок в нашому місті. Ваша думка щодо потреби у районі адміністрації і райради, та чи є у них потреба? Я вже свою думку, може хтось бачив, я вже висловлював по телебаченню. Я вважаю, що не потрібно.
це дублюється. Не потрібно. Може і потрібний хтось там земельний відділ, якась структура фінвідділу би то, ну не в такому кількості, не в такій роботі. Бо я хочу сказати, яка думка, я першу на разу ходив у понеділок на п'ятиминутки в адміністрації. Скажу вам одним реченням свої враження. Как космические корабли бороздят просторы Большого театра. Так, следующее питання. Шановний Ладос, я прошу вибачення, бо тяжко читається. Ставок у вашому володінні колись називався панським. А чому на трембах грунт каміння? Так розумієш, що все, чому там не посаджені багаторічні насадження, квіти, бо це майже центр міста? По-перше, хочу сказати, що в оренді Радиш Орисі Миколаївні підприємець, і був, і є, не на Радиш Василь Осипович. По-друге, каміння ще залишилось, і асфальт, якщо ви знаєте, від ще май попереднього міського голови Семенюка Івана Костянтиновича. Це завезли тоді, коли купали каналізацію вверх до Рему. Я думаю, що ми порядок там зробимо. Ну, на даний момент поки так, роки не дійшли. Василь Йосипович, по цьому ще питання. Там колись була застава, хочеться упорядкувати, як колись там був пляж. Я нікому не забороняю, хто має таке бажання, прошу, безкоштовно. Я думаю, підприємець Радиш Орисі Миколаївні погодиться, надамо, хто хоче, нехай робить пляж. На даний момент по закону не порушується, у світлу пору дня дозволено купатись круглорічно. Хто хоче, навіть тепер найде загорати. Ніхто нікому не перечить. Яка доля з приміщенням колишньої міліції? Колишня міліція – це є фонд державного майна, ми до нього нічого не маємо. І Радиш його не купляв. Так, запитання до мера з тогорічнього зібрання. Де лежачі поліцейські, скільки часу це ще жителі міста будуть ходити по вулицях, озираючись і боючись проїжджаючого транспорту? Не вмієте, не можете, не обіцяєте. Я вам хочу сказати, що до тепле запитання, хочу вам сказати, що було встановлено 3 лежачих поліцейських, але, на жаль, були встановлені з порушенням. Те, що привезли асфальт вже пізно, застивши, ми за них не платили, не заплатимо, вони були демонтовані. Навесні, коли погодні умови дадуть нам таку змогу зробити, я вам обіцяю, що лежачі поліцейські будуть встановлені такими нормативними нормами, як вони повинні бути. Ну, я не майстер по встановленню поліцейських. Я вже зрозумів, тому вони були встановлені. Їх мали переробити, але, на жаль, погодні умови не дозволили. Тому демонтували і крапка. Шановний міський голова Василь Йосипович, до вас звертаються жителі вулиці Турецької, які хочуть знати, коли буде відремонтована їхня вулиця. Адже вона знаходиться в центрі міста. Фури 40-тонні, які возять цеглу, у день і ніч розбивають її в поплахи. А загалом люди хочуть припинити, щоб по цій вулиці їхали по вантажівки. Це, я так розумію, об'їзнав, так? Так, після Турецького. Я вам хочу сказати, що всі ми би хотіли припинити, але, на жаль, ми це не можемо. Бо то, що люди сплачують податки, люди сплачують при заправці податок на дороги. Так, ми в цьому році не встигли цю вулицю поремонтувати. Скажу чому. Ведуться переговори, і я думаю, що, можливо, вони будуть завершені нормально. Бо ми би хотіли, щоб цю вулицю за власний кошт поремонтували власники граніту, кирпічного заводу. І в нас ведуться такі переговори. Я думаю, що ми з потугами, але домовимось. Якщо не домовимось, то купимо
за рахунок міської ради вагу пересуну, то будемо інакше балакати, інакшим способом. Так, слідуюче питання. Коли заставничани зможуть дивитися футбол на стадіоні в місті заставник? І чи є в місті заставник футбольна ветерани спорту? Даю вам відповідь. Якщо Бог дасть здоров'я, у 17-му році ми його відкриємо. А чому цю дорогу не віддаєте і далі не зрозуміло? Дякую за запитання. У мене, якщо не вірите, у мене є такий аркуш один паперів, де я бухгалтеру головному кажу, щоб записати при плануванні нового бюджету на 2017 рік. То я вам хочу сказати, що цей пункт там записаний. Скажу вам чому. До того часу, поки я не працював в міській раді, я не знав, що така проблема. Тепер всі підвозять кожну дитину машиною. І рано фактично неможливо проїхати. То я думаю, що ми ту дорогу відкриємо. Обов'язково. І ще треба подумати, чи не треба зробити біля школи-гімназії карман. Для того, щоб машина могла зупинятись і вигружати пасажира. Дякую за запитання. Я думаю, це таке питання болюче. Прошу вас сказати, хто відповідальний за цвинтар біля ветлікарні? ЖУТВЗ Петро Миколаївич Шнайдер. Так, бо ця фірма є відповідальна за цей цвинтар, за це кладовище. За прибирання, за порядок. Ні, за одне. Це що біля ветлікарні. Старий, ну, не, ну, прошу. А можна, щоб там, щоб люди, які приходять свої на центр, щоб була там людина, ми би платили їй гроші, щоб там прибирали. Оце... Я зрозумів запитання, дякую. Ви сказали, бо я можу перевив. Я вас зрозумів. Я поставила табличку і все одно скидає сміття. Я вас зрозумів, і депутати знають, я це питання піднімав не раз. Мені би хотілося, пропоную вам усім тут. Я думаю, що треба запропонувати комусь із підприємців дати в оренду, щоб людина була там. Ну, не круглосуточно, але щоб у світловий день могла, щоб могла надати послуги і щоб не було ніяких претензій. Бо я вам хочу сказати, це для мене дуже велике питання за цю ціну яму викопати і все остальне. І п'яні ті, що копають, і після того, скільки горілки мають дати, чи мають калач дати, чи бутилку, чи дві. Питання таке, знаєте, за яке мені навіть не дуже приємно говорити за це, але я думаю, що ми над цим попрацюємо і надамо якійсь нормальній, порядочній людині в оренду, де вона зможе їх заробляти, я вважаю, що непогані кошти, але щоб у мене не до нього не було питань, а у вас до мене. Я думаю, що ми це питання вирішимо. Так, шановний Василь Йосипович, чого всі організації приймають участь в суботнику, а депутати ні, а ходять чи на сесію, щоб взяти участь? Ну, я би не сказав, це неправда. Бо того, що я вам хочу сказати і подякувати багатьом депутатам, які приймали участь і на стадіоні. Це чоловіча частина. Хочу вам сказати, що декілька депутатів приймали участь другий раз на стадіоні, що йшла вирубка, і приймали участь на старому кладовищі. Ну, ви розумієте, заставити я не можу, це такий як так, поклик душі. Ну, ви могли би, наприклад, їх попросити і самі прийняти участь у суботниках. Нічого тут зазорного нема, тим більше йде Пасха, давайте разом. Разом легше і тата бити. Я завжди готовий піти на зустріч. Так, слідуюче питання, чому я не прибирає тротуар біля Рема? Від
традиціями. Я вам хотів сказати, але я щось це лишив на закуску. Я вам хочу сказати, а що лишаре? Мало хто з вас. Є, правда, тим я дякую велике. Хто прибирає, хто обкошує траву, хто змітає листя, хто прибрав сніг тепер на тротуарі біля своїх заборів. Але я вам хочу сказати, що це примерно 20% ті, які це зробили. А 80% ніхто навіть і не подумав. То давайте не будемо шукати рему, а кожен в себе, коли це зробить. А тоді я спитаю і рему, а чому ви не прибрали? Але давайте кожен з нас, не тільки сніг, а й літом, ну, два-три рази обкосити і прибрати попри бордюри. Нічого нема страшного. Всі для нас. Це для нас, для наших дітей. І всі організації, магазин мали би це в першу чергу теж робити, які знаходяться в центрі міста. Нічого тут нема страшного. Бажання? Бажання повинно бути завжди. А базар? Працюємо над цим питанням, є у нас інвестор уже, ведуться переговори, я думаю, що по весні розпочнеться. Він повинен би бути, якщо ви знаєте, у дворі колишнього колгоспу напроти контори колишньої колгоспної. Прошу. Шановний Василь Йосипович, скажіть, будь ласка, коли в місті заставлено, тобто в районі буде відновлено і виділено приміщення для шахового клубу для молоді і пенсіонерів району? За рік вашої роботи на посаді голови міської ради ви багато зробили для покращення нашого міста заставлено. І благо Господи, шана вам і покорно. Ну, це питання так, знаєте, в свою чергу, коли продавали шахматний клуб, ніхто на то не звертав уваги, я прийшов перемою думати. Ну, така моя доля. Така моя доля. То я вам обіцяю, на даний момент міська рада залишиться в воєнкомат, прийде в художню школу. Можливо, ми одну кімнату для цього виділимо. Хоча моя думка, що ми мали надати кімнату у будівлі автобусної установки, яка була новозбудована. Але там Ярослав Васильович взяв під парикмахерську. Слідуюче питання. Скажіть, Василь Йосипович, чи дійсно міська рада планує виділяти 400 тисяч гривень на купівлю матеріалів для проведення каналізації вулиці Чкалова і чому саме вулиці Чкалова? Не 400, там більше. 500. Получиться 500. Я вам хочу сказати так, правда. І хочу вам сказати, що, знаєте, там деякі депутати рвуть на собі сорочку, що це вони зробили. Ні, це зробили всі депутати. Але хочу вам сказати, що в першу чергу там працює логіка. Для чого, ви знаєте, ви бачите, який там асфальт, яке там покриття. Там треба робити капітальний ремонт дороги. Якщо б ми його зробили чи в цьому, чи в наступному році, каналізацію ми б вже не провели. І тим більше, що логічно тягнуть паралельно, можна тепер закульцюватись, буде у колодязь, який тягнуть каналізацію. Тому логічно це зробити і забути за цю вулицю. І хочу вам сказати, що там є депутат такий, Джус Василь Богданович. То прошу вас, візьміть його старших тут. Най покаже, як він вміє газдувати. Бо вони по інтернету вже 4 рази провели каналізацію. Накладовище немає паркана з школи номер 2 на цвинтар. Чому біля каплички православної на цвинтарі найбільш, так я розумію, що місця для суботників, а на них хоронення поважних людей і міста? Знаєте, це саме з неприємних тем, яку я не люблю, коли мені дзвонять по телефону, Василь Йосипович, ми би хотіли місце на кладовищі. На це все, я, знаєте, цю процедуру дуже не люблю. Хочу вам сказати, що є питання до того, хто будували цю капличку, виділяли кошти на забори, на паркани і то все. Я вам обіцяю, да, ми зняли паркан, частину паркана, який в хорошому стані, у другій школі.
Я вам обіцяю, що ми поставимо. Просто, зрозумійте мене, просто не до всього руки доходять. Заплануємо, зробимо. Є забор, є. Ну, його треба поставити. Якби це поставити за один день і силами 3-4 людей, то нема питань. Ви розумієте, що це потребує часу, і людей, і погодних умов. Так, слідуюче питання. Шановний головуючий, чи можуть депутати міської ради навести порядок на вулиці Чкалова у депутата Джус Юрія? Бо там дуже безно, вони позволять нам вулицю. Далі читати просто не буду. На це питання відповідати не буду, воно провокативне, я вважаю. Слідуюче питання. Ставок у центрі міста ви обіцяли, що буде місцем відпочинку жителів. Наразі краєвид ставка жахливий з боку центральної дороги. Якби там насадити дерева, туї або ялинки, щоб закрити той бардак, особливо... Даю відповідь, можна не дочитувати. Я вам хочу сказати, що попри дорогу ніякого пляжу не буде, бо на плечі будуть прилипати порохи. Хто такий розумний? У нас є пляж у стороні Борчми. А хто хоче попри дорогу загорати, то може лягати попри панський став до гори до ресу з одного і другого боку. Так, друга частина даного питання. Прохання або з пропозиція організувати дозвілля молоді в вихідні дні. Дискотека, будинку культури або ж на танцювальній площадці міському парку, щоб не їздили на дискотеки в сусідні села, Василів тутує, окрім варів, немає куди піти. Згідний, дякую за запитання. Ну, є у нас такий депутат, і він працівник кінотеатру Саша Дрига. Ми почали над цим питанням працювати, але я вам хочу... Будь ласка, Саша, я думаю, що ви, напевно, краще дасте відповідь, ніж я. Шановні жителі міста, хочу вам сказати, що в цьому році, на початку цього року, було відкрито кінотеатр дискотеку. Дискотека працює. Я вас запрошую, ваших дітей, нехай відпочивають. Хочу сказати ще про те, що у нас дуже багато приходить дітей, діточок з школи, що дискотека для, можна сказати, шкільна, для школярів. У нас немає спиртного, а це трохи впливає на відвідування дискотеки, бо кажуть, ми би ходили, але треба би грівку продавати. Тому я хочу вам сказати про те, що у нас не було і не буде. Демонструються фільми, ви можете подивитися на нашу газету, на нашій газеті постійно написано, що ми робимо, як ми працюємо. Ось вчора у нас, не вчора, а в п'ятницю, в четвер, в п'ятницю для двох шкіл ми показували спільно з відділом освіти фільм «Голод 33». І, до речі, хочу вам ще сказати про те, що ви можете в кінотеатрі, у нас більше 5000 фільмів, всі фільми ліцензійні, ви можете особисто замовити для себе, для своєї сім'ї будь-який фільм, який ви захочете. Приходьте до мене, і я думаю, що питань не буде в цьому питанні. Хотів би додати, що не тільки не ходять на дискотеки, а й не ходять на лижах кататись, хокей грати, футбол грати. Трохи відключіть інтернет їм, і вони підуть. Так, що там будує Боря Мельник? Земля повниться різними чутками. Це біля слова це. Ну, наскільки мені відомо, там якась вулканізація, автостанція, от щось в такому плані. Я і міська рада дозвола не дає, на це її будівельна інспекція. Ми відділяємо, ми не даємо, ми надаємо тільки дозвіл на початок там, збирання документів, виготовлення документів, крапка. І потім, коли документи виготовлені, ми затверджуємо. Люди з благоустрою плюс 2 чи 3 рази робили, там тільки прибирали. Я це зробив за свій рахунок, своїми людьми. Скажете, чому? Ну, даний кошторис, якщо мені пам'ять не зміняє, біля 70 тисяч гривень. Скажу, чому. У мене там навчалась моя дружина. Там працювала. Там закінчила мою школу. Цю школу моя донька Ольга.
Ну і думаю, дасть Бог, на рік піде мій син Микола. Я просто пообіцяв, гроші були не передбачені, я вирішив, що треба зробити. Пішли далі. Заставнівська гімназія. Закупили ми музичну апаратуру, бо таке було в них велике прохання на 60 тисяч гривень. Виділили кошти на закупівлю жалюзі 25 тисяч гривень. І в нас ще там залишились кошти, ну ми просили, що ми їх надамо, але тільки після Нового року вони хочуть напрощати. Я пообіцяв, що ми надамо, бо їхні кошти є, їм було виділено, якщо мені пам'ять не зміняє, 100 тисяч гривень. Прощатку їм завезли. А так само я думаю, що ще слайд буде, але я просто хочу сказати по гімназії. По гімназії ми виготовили документи, свідоцтво на право власності і на все остальне, бо того, що коли кинулись, бо там прийшли гроші державні, і ви розумієте, щоб їх освоїти, треба мати свідоцтво на право власності. Там такий був сербор, що страшно, бо виходить, що наша школа була зареєстрована під адресою тією, яка була просто будівля людини зареєстрована. А ви розумієте, що на школу видаються ліцензії і все остальне за тою адресою. До того, що, розумієте, дуже колосальна робота була проведена. Ну, але дякуючи Богу і людям, ми це зробили. Пішли далі. Ви бачите на слайді асфальтування, поточний ямковий ремонт проведено на вулицях. Всі ви знаєте, я не буду їх зачитувати. Може і багато, але я вважаю, що зробили мало по асфальтуванню. Але я думаю, що все в нас перейде. Кому так цікаво назву? Прибуток не знаю, скільки буде. Але ми її мили понад 10 тонн коропа, 6 тонн карася і 3 тонни толстолоба.